Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 6 листопада Тернопільська обласна рада вирішила встановити мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту в будь-яких формах на території Тернопільської області до моменту повного припинення окупації на території України. Про це ми сьогодні поговоримо з ініціатором цього рішення, головою обласного штабу національно-визвольного руху «Правий сектор» Назаром Сарабоном. Вітаю вас. Доброго вечора. Почнемо з того, про що йдеться у рішенні обласної ради. Власне, згідно з нашого звернення, в рішенні обласної ради йдеться про те, щоб заборонити, так як і називається власне проект, російськомовний культурний проект на теренах Тернопільської області, так як і вже практики Львівській області, в Житомирській, так само ми запропонували зробити і в нас. Власне, як ви бачите реалізацію цього рішення? В своєму зверненні ми подавали такий шлях розвитку, як створення робочої групи, в яку би ввійшли в склад представники громадськості, представники громадських організацій, представники поліції і обласної адміністрації, які би власне разом слідкували спільно за виконанням даного рішення. В нашій організації, в принципі, достатньо членства для того, щоб його приводити в дію, тому що є дуже багато клубів, які просто підпільно там караоке російське зараз у нас, на жаль, в Тернополі дуже популярне. І вважаю, що це, в принципі, нищить нашу душу. От, зазначив, використання російськомовного культурного продукту. Так. Що мається на увазі? Мається на увазі вистави, які привозять іноді в нас Тернопільський драмтеатр російською мовою. Мається на увазі публічне, тобто на публіку, де є власне громадське місце використання російської російськомовної музики, так? Взагалі, хтось скаже, що це, можливо, якийсь політичний шовінізм або такі свого роду речі, та, але Емський указ, Валуївський циркуляр, Голодомори, розстріляні відродження, ще купу наших дисидентів, просто знищених. Це, по-моєму, від нас повинна бути гідна відповідь Росії, так як вони нашу культуру нищили століттями і забороняли. Від нас, мені здається, тут як від, бо тому що ініціаторами насправді були хлопці, які були на сході, які там наслухалися того продукту вдосталь, і вони запропонували таку річ зробити тут. Рішення приймали депутати обласної Тернопільської обласної ради. Скільки проголосувало за? Скільки мені відомо, 42 депутати проголосували за. Тобто це є більшість, цього достатньо для прийняття рішення. Тому будемо його проводити в дію. Пропоную переглянути коментар депутата Тернопільської обласної ради. Дане рішення оглядало на комісії, оскільки поступили ініціативи і звернення від громадських організацій, які патріотично налаштовані. Фактично я, як голова комісії, я представник теж такої самої сили, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому до нас питання агресії нашого сусіда в будь-якій формі для нас дуже, скажімо, крайне важливе і для нас ми дуже це відчуваємо. В будь-якій формі. Це ми називаємо гібридна війна, тому для нас що мова, що територіальні посягання там, чи ефір, нам дуже важливо. Що таке російськомовний продукт? Це продукт, де є пряме перенесення російської мови. Чи це аудіопродукт, чи це відеопродукт, чи це, скажімо, друкована продукція, це теж є продукт. Пісні, виступи артистів, це саме відчуваємо. Може, ми не замічаємо, але це воно в нас є. Щоб потім не казали, ми його не бачимо, ми привикаємо до нього, це є нормою. Російськомовний продукт – це є. Використання російської мови. Ми вважаємо, що не потрібно для української мови квоти. Квоти потрібні для тих мов, які, скажімо так, є на тій на території, ну, скажімо, там, ближче до кордону, наприклад, там, скажімо так, угорська мова, там, я не знаю, молдавська мова, тобто вони є. І для нас важливо, типу, якщо є російськомовна, хочуть говорити, розмовляють. Але якщо наш ринок перенасичений аудіо, відео і друкованою продукцією російською, то як ми можемо, скажімо так, не реагувати? Після сесійного рішення буде створена комісія представників громадської організації, там депутатські фракції, представники влади, силових органів, де буде напрацьовані варіанти, можливі, скажімо, законні шляхи впливу на те, щоб цей російськомовний продукт не був таким засильним по нашій області. Якщо ми думаємо, що його немає, то він у нас є.
і як, чим це може реагувати. Для нас по тут система дуже просто. Система покарань – це є штрафи, попередження, роз'яснення роботи. Якщо він скаже, я не чую, я не знав, ось, будь ласка, рішення. У нас є рішення про заборону виступу артистів, які гастролюють по території Росії і по Криму. Ми бачимо реакцію. 2-3 заходи, наступні виконавці вже почали реагувати. Вже клуби не запросять. Вони навіть не поїдуть. Навіть якщо вони мають репортаж російськомовний, вони дві пісні не є проблемно для них пам'ятати. Тобто воно реалізовується, тому напрацьований буде варіант. Варіант, шляхи, і хочемо почути думки юристів, силовиків, як це можна зробити. Хто в нас визначає, що таке рішення незаконне? Верховна Рада, правильно? Якщо буде на місцях, на території, скажімо, 2, 3, 5 областей напрацьовані варіанти, ми ж не будемо придумувати, що надзвичайне. Ми будемо йти в рамках законодавства. А якщо це не можна буде, будуть породені пропозиції депутатського корпусів про те, що пропонуємо такі внести правки в закон і реагувати. Ми ж не будемо чекати, як воно так одно буде саме. Воно саме не робиться. Ми можемо це зробити або зверху, або знизу наверх. Ми пробуємо це зробити знизу наверх. Тому що якщо люди про це не говорять, наші проблеми немає. Ми вважаємо, що є проблема. Любий шлях боротьби з агресором буде давати результат. Кожен, хто це використовує сільськомову, не думає про це, про наслідок, почне, по крайній мірі, це зважати. Вже, тобто, невелике рішення, навіть на місцевому рівні, буду давати результат. Про нас вже заговорили. Є таке рішення в Тернополі, в Житомирі, є рішення в Львові. Піде тенденція. Надзвичайно, що ви розуміли, націоналіст не пішов з Західної України, на тим, що зі Східної України, просто пішов тут, залишився. І коли він вернеться з Заходу назад на Схід, тоді вона буде Україна, тоді буде говорити по-українськи. Українська мова має бути домінуючою мовою в нашій країні. Друковані книжки і видання також підпадають під заборону. Взагалі на практиці, я думаю, це буде вирішувати вже більше комісії такі моменти, так, тому що є багато бібліотек, наприклад, в яких знаходяться книжки, ну, так званих там російських класиків, так, і не завжди буде логічно їх звідти витягувати, переривати всі бібліотеки, тобто якимось чином це все. Але це, що ми маємо, тобто публічне використання, власне, так як називається проект звернення, от, власне, там, де воно публічно використовується, там, де ми це самі ніби від себе легалізовуємо, там, принаймні, це припинити. Чи пропонували ви якісь санкції за порушення? Знову ж таки, це, думаю, буде напрацьовано комісійно, тому що варіантів дуже багато. Раніше ми робили протести, так, акції протесту, блокування, виникали різного роду конфлікти. Багато людей це розуміли чи не розуміли, але зараз ми маємо законне підґрунтя для того, щоб вже врегульовувати. Можливо, нам прийдеться зустрітися з представниками, які, власне, власники публічних місць, і вони запропонують якісь, тобто, ну, можливо, вони нас почують і вони просто припинять це робити, бо, на жаль, це в нас робиться дуже масово. А так, я думаю, це будуть штрафи, попередження і, думаю, поліція буде в змозі врегульовувати такі питання. Чи ви вже комунікували, наприклад, з керівниками закладів харчування, оскільки вони також впливають на них? Ми комунікуємо регулярно, тому що ми там з'являємося і ми просто їм говоримо про це, що це, ну, не тактовно, не розумно, не національно свідомо. І в основному люди нормально реагують, перемикаються на якісь речі. Так? Але коли в нас, наприклад, приїжджає в театр російська вистава чи в якийсь клуб російськомовний виконавець, хоча він може бути і родом з України по паспорту, так, люди не завжди розуміють, і тоді вже виникають, на жаль, конфлікти. В вересні та жовтні Львівська обласна рада і Житомирська обласна рада встановили заборону на публічне використання будь-якого російськомовного культурного продукту. Чи аналізували ви вже реакцію громадськості і взагалі реакцію на такі постанови? Наскільки я знаю, у Львові з цим ведеться дуже чітко і дуже ясно робота. Знову-таки, наші хлопці це приводять в дію. Там власники закладів їх і, власне, там театрів, філармонії, їх почули, там, ну, як таких конфліктів прямих немає, тому що вони в основному всі вимоги виконують, склався список, перелік того, чого не можна робити, то, що можна, тобто те, що впливає на нашу культуру негативно чи позитивно, і, відповідно, там робота йде повним ходом. От, щодо цього висловилися посли Канади і Великої Британії, тому дивимось. Посол Канади в Україні Роман Ващук та посол Великої Британії Джудіт Гов розкритикували ухвалення Львівською обласною радою рішення про заборону на публічне використання російськомовного культурного продукту на території області.
Прийнята у Львівській області заборона в сформульованому вигляді недалека, дискримінаційна і просто безглузда. І я говорю це як носій мови, української мови в діаспорі і послідовний захисник утвердження культурного продукту цією мовою, але також і різноманітності. Не можу не погодитися. Львівська область, ти можеш бути кращою, ніж зараз демонструєш. І я говорю це як фанат і особа, яка вивчала і українську, і російську мови. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, дуже цікаво, напевно, те, що українська мова в Канаді, напевно, жодного разу не переслідувалася, не винищувалася, за неї не брали в полон, не катували. Тому я вважаю, що ці питання вправі відстоювати люди, які за неї пожертвували своїм часом, життям, здоров'ям, і ми це зробили колективно, свідомо, відстоюючи те, за що, в принципі, мої друзі і близькі люди пожертвували своїм життям. І історично так склалося, що за свою мову нас просто знищували тисячами, і знову ж таки дуже багато українців навіть опинилося в Канаді через те, що там їм було більше можливостей для розвитку, аніж тут, навіть в мовному середовищі. Так? І там вони себе набагато вільніше почувають, тому що в мене багато друзів в Канаді, з якими я час від часу спілкуюся, і вони мені про ситуацію розповідають. Чи плануєте ви пропонувати дану ініціативу для депутатів міської ради Тернопільської? Наскільки мені відомо, ну, в Тернополі вже ніби було прийнято попередньо таке рішення, так? З цим проблем немає, але будемо пропонувати, і, тобто його вдосконалити з такою назвою, з якою ми звернулися в обласну раду. Я не думаю, що це буде в Тернополі проблема. У нас ніби депутати в більшості свідомі люди, які адекватно сприймають такі речі, тому... Пропоную послухати коментар організаторів заходів в Тернополі. Негативно ставлюся я до такого закону, оскільки, на мою думку, потрібно індивідуально підходити до виконавців, так, якщо мова йде про музичні колективи. Для прикладу, є багато опозиційних російських гуртів, які є популярні в нас на Західній Україні та й на території України взагалі. І чому їм забороняти виступ, якщо вони проти режиму Путіна і його там команди, так, співають це в своїх піснях, але на російській мові? Ну це ж ненормально. Так само от, там гурти з Білорусі, які також є популярними у нас, які там от навіть одного з них пісня «Воїни світа» на російській мові, яка є неофіційним гімном Майдану, це виходить, що вона вже буде в нас заборонена, і цей гурт також, типу, це ж не круто. Плани негативно, тому що людина потрібно самостійно вибирати, яку музику, яких артистів їй потрібно слухати, і на виступи яких артистів ходити, і співати в караоке. Взагалі я хочу побачити, яким чином має цей закон виконуватись, так? Бо зараз просто заборонити – це одна справа. Ну, навряд чи людині можна буде, тим більше, якщо це українець, і це і російська мова все-таки є його рідною, заборонити їй спілкуватися там українською мовою. Ну, можливо, там Хливнюк там чи ще хтось якось буде це викручуватися, але купу пісень втратиться. Думаю, вони будуть, можливо, перекладатися, та все ж таки, думаю, артисти якось також будуть виступати проти цього і підніматися це питання. Є такий момент, як мова оригіналу. Знаєте, дуже десь просто бути там патріотом в Західній Україні, що є набагато важче, наприклад, в Східній Україні. Тобто в мене є дуже багато друзів, знайомих, які є російськомовними, але захищають інтереси в Україні. Не говорячи вже про людей, які це роблять безпосередньо Росії. І від того, що це їхня рідна мова забороняти, ну це трошки є абсурд. Тобто мова оригіналу має десь все-таки зберігатися. Тут можна відійти від файного міста і перейти на літературу. Ну дуже цікаво, якщо весь світ все-таки намагається Пушкіна сприймати в оригіналі, там Лермонтова і так далі. Зараз ми будемо мати, ну казна що. Це зараз схоже більше на якусь моду, а зваженості в думках я не бачу жодної. Мені ще цікавий момент на рахунок того, чи це в комунальних
приміщеннях не можуть відбуватися такі концерти, чи в комерційних, бо от караоке, ну, я впевнений, що ніхто не заборонить ніде караоке. Тобто, та й взагалі, якщо так розібратися, втратить, не втратить. Тут питання моралі потрібно ставити. Якщо маршрутчик включає тобі шансон, там, да, то йому не треба його забороняти включати. Нехай він сидить там просто це робить вдома, але йому потрібно робити зауваження. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, фактично, люди дали відповідь самі на свої ж запитання, в які, ну, вони в своїй полеміці заплуталися, тому що в нашому проєкті сказано про те, що заборонити публічне використання російськомовного культурного продукту до часу повної деокупації території України. Тобто ми зараз все ж таки живемо в час війни і, на жаль, дуже багато людей про це забуло. Коли в 2014 році ми всі скидалися останньою, там, не знаю, останньою хлібиною, курткою, там, хто що міг віддавав, там, шкарпетки останні, там, якісь чисті запаковані, та, то зараз вже всі розслабилися і забули просто-напросто про те, що у нас досі вбивають людей, у нас досі йде війна, і нічого не змінювалося на тих теренах, але вже ми можемо чомусь вільно говорити про те, що ніби нічого не відбувається, і давайте ми будемо послаблювати якісь вузли. Чим більше ми це послаблюємо, тим більше культурно своєрідні якісь російська агентурна мережа може сюди влазити. Було запитання, чи заборона буде діяти лише на заходи в комунальних приміщеннях, чи і приватних також? Публічне. Ми маємо чітке визначення публіки, правильно. Отже, публіка – це там більше там, 3 людей, по-моєму, якщо я не помиляюся, точно зараз не можу констатувати. Ось, тому публічне все ж таки. От, на час повної деокупації території України. Наскільки цей мораторій є доречний саме на Тернопільщині? На жаль, ми маємо на Тернопільщині картину, де може тут виступати монатік, збирати повні зали. На жаль, сюди можуть приїжджати люди, які їздять клоунами в Росію, щоразу знімаються в російських рекламах і в українських, для них демонструючи і знову ж таки підтверджують, що ми нібито братній народ, вони їхню риторику провадять і відстоюють. І я завжди повторююся і в всіх своїх коментарях говорю про те, користуюся фразою Вінстона Черчилля про те, що народ, який не вкладає свої ресурси в культуру, він вкладатиме гроші в війну. Зараз прошу подивитися коментар політолога. В кожному рішенні є політична частина, є юридична частина. Якщо говорити про політичну частину, я на 200% згоден, тому що ми повинні захищати свою національну ідентичність, свій культурний простір. На жаль, дуже багато проблем, які ми маємо в державі, маємо, власне, через те, що в нас 27 років маємо державу, а державна центральна влада жодного року фактично не займалася вихованням національної самосвідомості населення, вихованням нашої молоді. І ми от ті явища, які є в нас на Донбасі, в багатьох східноукраїнських містах, це власне породження того, що ніхто не займався національною політикою. Я вважаю, що можна говорити там про мультикультуральність і багато речей там в тих країнах, де сформована, скажімо, певна національна політика, певна мовна політика. Тобто ці проблеми, припустимо, немає чи в Польщі, чи в Німеччині. Ніхто не говорить, бо всі говорять німецькою мовою. А в нас, коли нація фактично і держава, нація існувала, а держава фактично Україна була в мороці бездержавності, і питання ще держава як повноцінний суб'єкт не сформувалася, особливо, скажімо, на такому філософському рівні. Тому дуже важливе питання захисту національного культурного простору. Я вважаю, що такі рішення, в принципі, повинні бути закріплені на основі державної політики, бо рішення органів місцевого самоврядування – це, ну, таке, до певної міри, політичного характеру. А якщо це було б закріплено, скажімо, в актах органів державної влади, в законах, це було б набагато краще, і ми багатьох проблем в державі не мали. Стосовно юридичної площини, можна дуже багато сперечатися. Тому що, як рішення обласної ради поширюють, скажімо, ті чи інші зобов'язання можуть стосуватися в більшості тих об'єктів, які відносяться до власності обласної ради. От ми стоїмо біля театру, це об'єкт комунальної власності, спільний об'єкт комунальної власності Тернопільської обласної ради.
це рішення безумовно буде стосуватися обласної ради, там філармонії, інших об'єктів комунальної власності. Стосовно інших об'єктів, тут питання політичне, і мені здається, що контроль за виконанням цього рішення, за його реалізацію мали би здійснюватися власне ініціатори, ці громадські організації, які ініціювали патріотично налаштовані громадяни, бо це ми живемо в відкритому громадянському суспільстві, і дуже легко це все проконтролювати. Чи вплине цей мораторій на тернопільське телебачення та радіо? Фактично так. Ми б хотіли, щоб він вплинув. Наскільки це можливо, так, будемо рекомендувати, будемо слідкувати за цим. Не так в самому місті Тернополі, як маємо проблеми великі по районах, тому що я знаю, в багатьох районах нас, наприклад, з моєї власної практики недавно і на Бережанщині, окрім радіо «П'ятниця», немає жодного ретранслятора іншого української станції. Жодного. От хочу ще раз процитувати мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту в будь-яких формах. Тобто, якщо цей продукт буде виготовлений в Росії, проте українською мовою, то його транслювати буде нормально, ну можна, так? А якщо він продукт буде створений в Україні російською мовою, то відповідно його не можна буде. Ну, власне, в назві сказано чітко: російськомовний культурний продукт. Багато в часи окупації України, так, коли воїни УПА боролися за країну, якої навіть не було на карті, по суті, вони створювали в в тій колоаці комуністичній, та по підвалах вони створювали українськомовний культурний продукт, який потім вже ж транслювали на своїх теренах. Тому так, це логічно. Чи недостатньо квот, які затверджує Верховна Рада для поширення української мови? На жаль, ні. На жаль, недостатньо. Давати квоту українській мові, це, ну, по-моєму, вже звучить смішно і нелогічно. Вона повинна бути в пріоритеті, а вона повинна бути першочерговою. А квоти можуть надаватися на якісь, ну, інші речі, ну, явно не на рідну мову. Чи це рішення не обмежить розвиток української музики, навіть якщо вона не українською мовою, тобто російською? Не вважаю так, тому що зараз я бачу, я сам музикант також і за освітою, і так частково за покликанням, тому я слідкую за світом музики. Я бачу, як зараз почав розвиватися і не тільки музика, і театри, а в основному все почало працювати українською мовою і створювати надзвичайно якісний культурний український продукт. Так само і купу театрів, які приїжджають, і тут, наприклад, у нас на театральних вечорах всі театри з України ставили вистави українською, прекрасні вистави. І знов-таки дуже чудовим підсумком для мене було, в виставі Марія Зіньковецька було сказано, тобто фразу таку, коли Муравйов завоював Київ, він сказав, що якби ми повісили Зіньковецьку і відповідно її режисера, то ніяких націоналістів, ніяких крут і ніяких інших спротивів у нас навіть не могло б бути. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що в гостях в нас був голова обласного штабу «Національно-визвольний рух «Правий сектор» Назар Сарабун. А ми з вами побачимося. До зустрічі!